Citroen показав у Франкфурті кросовер нового покоління. Нового, тому що він обирає свої правила гри у класі. Це стиль і ефектність. C3 Aircross має агресивний дизайн. Яскраві ходові вогні та трохи насуплена головна оптика додають йому впевненого вигляду. В той час, як конкуренти ходять на пікніки в чоботях із лопатами, Citroen вибирається на природу в модних кедах. І, схоже, йому так комфортно. Безперечно, Citroen C3 Aircross – це суто міський автомобіль, тому в нього лише передній привод. Але якщо виникне потреба з'їхати з асфальту на землю, він вгрузне не одразу. Система Grip Control зробить усе, щоб автомобіль заїхав якомога далі. Але наскільки далеко – ми перевірятимемо потім. Під капотом ховається 1,2-літровий турбомотор PureTech потужністю 110 кінських сил і з крутним моментом 205 ньютон-метрів. І все це, звичайно, з 6-ступеневим автоматом. Що вам ще треба? У салоні панує фешн-індустрія. Втім, попри яскравий стиль, C3 Aircross не позбавлений практичності. Складаються спинки задніх і навіть передніх сидінь, що дозволяє перевозити вантажі довжиною до 2,5 метрів. Citroen C3 Aircross – це не просто автомобіль, це справжній аксесуар. Він чудово пасуватиме молодим людям, які намагаються не відставати від світових тенденцій. Втім, завдяки своїй практичності він класно підходитиме практичним і консервативним людям.